Хлопчина вірив, що колись, одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись, одного дня, розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що боручись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину? Так, той хлопчина, він не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя. І браття, хлопці, українці у біді заплачуть, відпустивши тіло в небуття. Плеханов Олександр є мешканцем міста Києва, студент 5-го курсу архітектурного факультету Київського національного університету будівництва та архітектури. Захоплювався танцями. Народився Олександр 7 березня 1991 року у Києві у родині службовців. Зростав у старовинній частині Києва, на Подолі. Художній хист розвивав самостійно. Шкодував, що не довелося вчитися у художній школі, хоча це зовсім не завадило йому після уроків успішно вступити у 2009 році на архітектурний факультет Київського національного університету будівництва і архітектури. Дуже любив Україну, її культуру та історію, був справжнім патріотом своєї батьківщини, відчував біль своєї держави, вболівав за її долю, підтримував її в боротьбі за свободу, прагнув їй добра та кращого майбутнього. Мав активну громадянську позицію, не міг миритися з безправ'ям та соціальною несправедливістю. Був готовий відвідати заради рідної землі найцінніше – своє життя. 18 лютого, близько 15:00, Сашко вийшов з дому. О 18:00 зателефонував додому і повідомив, що з ним все гаразд, і через 2 години він повернеться. Саме у цей час розгорталися найзапекліші бої у центрі Києва між повсталими людьми і силовими підрозділами бійців під контрольними владами. О 20:00 його мама сама подзвонила, але на дзвінок відповів волонтер, який саме у той момент виносив його з-під куль. Чоловік встиг сказати, що Сашко у важкому стані і що він несе його у будинок профспілок. Пізніше на місце подій прибули лікарі і відвезли смертельно пораненого до міської лікарні номер 17, куди прибули його мама і сестра. Деякий час медики боролися за життя Сашка, але після операції пояснили рідним, що його поранення несумісне з життям і врятувати його було неможливо. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і хлопчик юний в катці голубій. Вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вилітіла.